Ми Знову з вами на шляху до пізнання патоморфології. Сьогоднішня лекція присвячена патології печінки. Заставку, яку ви бачили, ну, в принципі, виключно для привернення вашої уваги. Окрім того, вже з заданою темою на початку лекції, я розкидав певну кількість великодок на окремих слайдах, які знову ж таки. Призначення для привернення вашої уваги і, власне, мотивують, я так сподіваюся, цю лекцію дивитися. Сьогодні у нас, якщо рахувати, це 11-та лекція. І, власне, я сьогодні збираюсь розповісти про наступне. Звичайно, на початку це актуальність і епідеміологія захворювань печінки, як без неї. Згадаємо з вами про нормальну анатомію. Цього органу і як така база, звичайно, ви маєте зрозуміти основні закономірності пошкодження починки та регенерації. Заяк це ті процеси, які зустрічаються при багатьох захворювань. Вони є універсальними. Поговоримо про клініко-морфологічні кореляції, що таке починкова недостатність, як вона відноситься до такого поняття, як цироза починки і що таке взагалі цироз починки. Я на цій лекції також вам запропоную декілька клінічних презентацій. Потім поговоримо про вірусні гепатити, алкогольну хворобу печінки і неалкогольну жирову хворобу печінки. Також згадаємо про успадковані метаболічні захворювання печінки, аутоімунні захворювання печінки, і наприкінці лекції знов ж таки 11 пунктом карциноми печінки. Для актуальності, для того щоб пояснити вам актуальність цієї теми і епідеміологію, я запропоную вам декілька мап земної кулі, де ви бачите захворюваність на цироз як наслідок. Багатьох о, хронічних хвороб печінки, власне, і гепатити, і алкогольна хвороба, як ви побачите, не е, не завжди звичайно, але в термінальних стадіях завершується саме цирозом. І ось о, саме захворювання на відбивають відбуваються стан справ, який є зараз у нас на о, земній кулі. Ну, Зараз тут е, дуже гучно сказано це дані за 2017 рік. Те, що я зміг знайти, і е, я так думаю, що за е, останні 7 років тенденція тенденції чи змінилася. Як ви бачите, найбільш теплими кольорами продемонстровані країни, де е, захворюваність на цироз найбільша. І тут як не дивно, а може і не дивно, виділяється Східна Європа. Як ви бачите, найяскравішим тут представником є Словаччина, також повз не пройшли Румунія, Молдова, Польща, поруч є і Україна. Ну і в цілому власне країни Східної Європи, як я вже сказав. А ось що дійсно цікаво, це те, що Японія також уділяється на цьому цьому тлі. Як ви бачите, показники наступні те, що у нас демонструється у такому теплом теплих тонах, це захворюваність на 100 тисяч населення за рік приблизно від 200 до 350 на 100 тисяч населення. Інша трішечки зовсім насправді інша картина стосується смертності від цирозу. І тут ви бачите, що яскравим таким червоною, яскравою червоною плямою виділяється Єгіпет. І є ще декілька країн з таким теплим кольором. Знову ж таки, Молдова, є Туркменістан, Монголія і Камбоджа. Решта країн в синіх тонах знову ж таки різною інтенсивністю. І як ви бачите, північні країни, Західна Європа, Австралія. Навіть Африка демонструють доволі низькі показники смертності від сирозу. Ну, про що це може свідчити? Про різні фактори впливу, але, скоріше за все, це корелює як із захворюваністю, так і, врешті-решт, корелює із наданням медичної допомоги. Ну, а якщо прослідкувати тенденції за останні 30 років, то ми бачимо невпинне зростання захворюваності на вибачте, смертності від сирозу. Звичайно, що це кумулятивний показник. І ми маємо брати до уваги, що населення планети також зростає. Тому от стовпчиками бачите абсолютні показники, кумулятивні, да? а кривими це позначені вже відносні показники на 100 тисяч населення. І в цілому ви можете побачити, що. Um, відносно um, популяції земної кулі um, більш-менш за хволю ху... смертністю цироз зменшується. Тим не менш цікаво прослідкувати, які компоненти, які причини, чинники, які призводять до цирозу, то беруться до уваги, які є найважливішими. Ви бачите, що кожен стовпчик поділений на сектори помаранчевим кольором позначення цирози, які спричинені вірусом гепатиту Б. А більш пурпуровими, коричнево-червоного кольору це а, внаслідок гіпатиту. С зелений кольор це алкоголь, а, фіолетовий неалкогольний стеатогепатит Ну і інші причини блакитним кольором. Ну, Ось ви бачите, що найбільшим, найбільш важливим, ну приблизно однаково, звичайно, якщо так по достовірності говорити, то тут у нас беруть участь і гіпатит Б, гіпатит С, алкогольна хвороба, але найбільше все ж таки це е, вірусний гіпатит. Тож перейдемо до нормальної будови печінки. Слід згадати, що на гістології ви вчали класичну, класичну парадигму гістоархітектури печінки: це лобулярна модель, часточкова модель, де ви уявляли собі таку гексагональну структуру. Зазвичай плоску. Ви маєте, звичайно, це уявляти собі в 3D. Але, тим не менш, в такому 2D-вимірі ви бачите гексагональну структуру. По центру розташовані у нас зазвичай термінальні гілочки печінкової вени, Ми її називаємо центральною веною, так І на периферії в трьох кутах цього гексагону є триади. Тріади побудовані із двох судин. Тут у нас є гілочки портальної вени і гілочки печінкової артерії, які змішуються на периферії часточки, і таким чином омивають печінкові балки, тобто такі або трабекули, які власне, складаються з гепатоцитів, змішаною кров'ю. І також в зворотний бік від печінкових балок через жовчні. Канальці, а надалі канальці геринга, жовч впадає у жовчні протоки в тих самих тріадах, і таким чином печінка виконує свою екскреторну функцію. Окрім звичайної гексагональної часточкової будови, ми часто застосовуємо аценарну модель, в якій ми виділяємо такий трикутник між центральною Веною та Тріадою. Причому в цьому трикутнику печінкову паренхіму. Власне, ділянки скупчення гіпатоцитів у Трабекули ми поціляємо на три зони. Ці, цей поділ є достатньо корисним, оскільки відбиває насиченість, насиченість тих чи інших ділянок киснем, також певними продуктами метаболізму. Таким чином, зону номер три ми називаємо перицентральною або центрілобулярною. А першу зону ми називаємо перепортальною зоною. Тобто, коли ви будете бачити, там в описі в мікроскопічному, що перепортальні гіпотецити ушкодження м, а, там більше ніж центрі лобулярні це там свідчить, наприклад, про те, що метаболічні е, якісь продукти власне е, найперше потрапляють і стикаються саме з цією зоною, або най, найбільше ушкоджені лобулярні гіпотецити, це говорить, наприклад, про ішемічне ушкодження, тому що, звичайно, що в третій зоні в центрі лобулярні е, парціальний тиск кисню найменше. Ось якщо співставити це. З нормальною гістологічною картинкою, ви бачите, всі ці зони відповідно перша розташовується навколо поруч з тріадою посередині, друга і третя, ось поближче до центральної вени. Також слід зазначити, що окрім гепатоцитів, Ви пам'ятаєте так, в печінковій часточці є синусоїди, це специфічні капіляроподібні судини для цієї ділянки, це незвичні капіляри. Так. І о, синусоїди, вислення ендотелієм, фенестрованим ендотелієм містить о, не базальну мембрану, а так зване. Так званий простір ДІСЕ, який лежить під ендотеліоцитами, власне, між ендотеліоцитами і гепатоцитами. Цей простір ДІСЕ побудований із е, ніжних волокон колагену, які раніше називали ретикуліновими волокнами. Також е, з внутрішньо е, синусоїдально розташовані клітини Купфера це місцеві макрофаги, ви пам'ятаєте, напевно. Ну І в, сам, в самих просторах ДІСЕ містяться ще так звані зірчасті клітини або клітини іто. Які переважно можуть містити невелику кількість ліпідів в своїй цитоплазмі і м, знаходяться в неушкодженій починці у такому сплячому стані, мають мезенхімальне походження. Ну і е, з боку, вже. Е, Портальних трактів ви бачите велику кількість ну, відносно велику кількість сполучної тканини. Саме тут вона є така більш-менш організована сполучна тканина а, навколо тріади. В ній, звичайно, є кологенові волокна, але в ній є багато в нормі лімфоцитів. І а, такий факт цікавий, що от приблизно 20% відсотків усієї клітинної популяції печінки складають саме лімфоцити: це Т-клітини і НК. А, лімфоцитів. От такі факти щодо норм, переходимо до базових типів ушкодження печінки. Це, скажімо, такі елементи. от, того пазлу, який ми сьогодні будемо з вами складати під назвою хвороби захворювання печінки. то основні патологічні процеси, які ви маєте знати, які так чи інакше будуть зустрічатися зустрічатися при будь-яких захворюваннях печінки. Це жирова дегенерація, яку ви вже добре знаєте з минулого семестру, або жирова паренхіматозна дистрофія, гіпотоцитів. Так, сьогодні ми будемо застосовувати термін стеатоз. одним словом означає те саме, Холестаз. Велистас означає накопичення жовчі, жовчних пігментів як в гепатоцитах, так і позаклітинно. А, Звичайно, що будуть у нас варіанти неозворотнього ушкодження гепатоцитів у вигляді загибелі. Їх це некроз і апоптоз. Як результат уникають запалення, запальні патерни, ушкодження печінки. Сьогодні будемо особливо розбирати в темі вірусні гіпатити. І о, чим все це завершується регенеративними намаганнями печінки відновитися інколи здається, інколи ні, не зовсім з утворенням спочатку з розвитком фіброзу печінки, потім з переходом цироз. Це як ви бачите, основні патологічні процеси, які в тих чи інших комбінаціях можуть присутні бути при різних захворюваннях печінки, причому можуть накладатися. Це не обов'язково може іти, якій і які, далеко не не йдуть як якась послідовність. А, почнемо з некрозу поодиноких гепатоцитів, які ми з якими ми зустрічаємося при а, як гострих гепатитах. Наприклад, тут у нас є гострий гепатит А з певною балонізацією гепатоцитів, але і з некрозом окремих гепатоцитів. Вони некротизовані, в них коагульована цитоплазма, і навколо них, як реакція, ми спостерігаємо запальний інфільтрат, тут лімфоцити присутні. Також такі зміни можуть просто зустрічатися при ішемічному гіпоксичному ушкодженні і оксидативному стресі, Холестаз. Uh, власне, розвивається внаслідок пошкодження uh, структурної цілісності печінкових балок, От як результат виходу, значить просто по суті виключення одного із гепатоцитів, як ви можете зрозуміти, порушується uh, нормальний ток жовчі по нормальним жовчним канальцям. І коли якість гепатоцитів випадає внаслідок некрозу або апоптозу, ось то. Uh, Решта живих поки що гіпотоцитів продовжують синтезувати жовчні пігменти, екскретують, але далі жовч пройти не може, тому що щось стало на заваді. І таким чином ми внутрішньо частково частку часточки печінки бачимо накопичення жовчних пігментів. Спочатку інтрацелюлярно, бачите, внутрішньоклітинний холестаз з жовчними пігментами цитоплазми. А потім а, виникають ось такі жовчні пробки, які власне з закупорюють ці жовчні канальці, розширюють їх. Врешті-решт, гепатоцити можуть гинути навіть від перенасиченості цих речовин, і зайві а, компоненти жовчі можуть поглинатися клітинами купфера. Апоптоз. Гепатоцитів зустрічається також при багатьох захворюваннях. В основному ми зустрічаємо апоптос гепатоцитів при вірусних гепатитах. Тоді ми їх називаємо тільцями Каунсильмана. Томас Каунсильман перше описав ось такі ацидофільні тільця з наявністю сегментованого ядра і виразною зенофільникою коагульованою цитоплазмою. При описі жовтої гарячки, і переважно більшість дослідників використовують термін тільця каунсильмена саме щодо дотично до ці цього захворювання, до жовтої гарячки. Тим не менш, такі самі зміни ми знаходимо і при вірусному гепатиті Б, і при вірусному гепатиті С. А іноді ми їх також називаємо там тільцями каунсильмена, хоча більш правильним застосуванням буде ацидофільне тільця. Тільця каунсильмена є патогноманічним саме для жовтої гарячки. Ну, і як реакція, ви бачите, тут є наявність лімфоцитів, і поруч з цим апоптотичним тільцем є якраз лімфоцит, скоріш за все, те лімфоцит, який і індукував цей апоптос. Ну, і є такі екзотичні форми ушкодження гіпотоцитів, які притаманні саме цьому органу, коли, наприклад, текілер занурюється у. Цитоплазму ушкодженого вірусом гіпотоцита, і вбиває зсередини з вакуолі, які Тут а, Не переплутайте, не гепатоцит вбиває е, те лімфоцит, поглинаючи його. А саме те лімфоцит через цю утворену а, е, запускає процес кілінгу е, ушкодженого Т-лімфоцита. Такі процеси, е, в залежності від того, які клітини беруть участь і який характер ушкодження, називаємо ентоз емперіополез, ферацитосом клітис, але це екзотика. Ну, не обов'язково я просто придував, тому що морфологи таким зустрічаються. Приклад, як виглядає ентоз гепатоцитів при гострому вірусному гепатиті. Uh, розповсюджена втрата паренхіми зустрічається при uh, токсичних ушкодженнях uh, печінки, наприклад, uh, завдяки токсичному впливу ацетамінофену. І тут я хотів зазначити, uh, що вчора, uh, коли uh, цю лекцію читав Апоток, посів трішечки в калюжу, коли мене спитали, чи ацетамінофен є тим самим, що і парацетамол, я зніяковів. Я виправляюсь так: дійсно, ацетамінофен і парацетамол, це одне і те саме. Дійсно, парацетамол або ацетамінофен. Є гепатотоксичним лікарським засобом, тому в принципі в багатьох країнах на заході його застосування або обмежено, або заборонено. Ви бачите, при токсичному впливі ацетомінофену в печінці розвивається так званий зливний або конфлюентний некроз, важка зональна втрата гепатоцитів, яка може початися як некроз спочатку центральної вени, а потім розповсюджуватися на сусідні а, часточки. Ну, і також такі зміни ми можемо а, спостерігати і при не тільки при токсичних, а ще й при ішемічних пошкодженнях печінки, а, наприклад, при синдромі Баде Кіарі, там, а, при тромбозі а, тоці, а також при фульмінантному А або Б. Ну, і а, якщо Такий розповсюджений некроз а, переходить із центрів лобулярних відділів і з'єднується з портальними трактами на перепортальну ділянку, залучає перепортальні гіпотоцити, В таких випадках ми називаємо цей некроз мостоподібним. В певних е, випадках, як при перебігу хронічних гепатитів Б або С, такі мостоподібні некрози будуть обмеженими, і ми бачимо лише такий дійсно місточок між центральною веною і портальним трактом. як Зрозуміло, врешті на цьому місці уникає рубець, який також буде називатися мостоподібним фіброзом. Ось якщо в цілому порівняти ці варіанти ушкодження гіпотоцитів, ви бачите, що при некрозі поодиноких е, така є, як картинка зоряного неба, що окремі гіпотоцити гинуть, і це не впливає на гістоархітектоніку е, в цілому печінки, не на її структуру. І що найважливіше, також не впливає на. Самопочуття і стан пацієнта, хоча вже може свідчити про серйозність процесу, Конфлюентний некроз, як ви бачите, на цьому тлі також виглядає ще не так зловісно. Більш зловісно виглядає, звичайно, мостоподібний некроз. І ось при мультіаценарному некрозі або масивному некрозі, ми бачимо вже вимирання цілих груп часточок печінки з подальшим колапсом строму. Ось власне. Висновок цього першого блоку слайдів, який я хотів, щоб ви запам'ятали для себе, процес масивної втрати гепатоцитів і колапсу опорного каркасу строми, відбувається при багатьох видах захворювань печінки, як ви бачили на прикладах. Результатом цього як правило, якщо пацієнт не помирає на цьому етапі, є розвиток цирозу універсальної хронічна форма захворювання печінки. Як розвивається цироз, яка його еволюція? Ось нормальна починка, нормальне співвідношення між центральною веною і о, портальними трактами. Е, і от на подальших етапах еволюції цирозу, я заздалегідь хотів зазначити, що ви не бачите гепатоцитів, вони нас тут не цікавлять. Нас тут цікавить в першу чергу співвідношення між судинними компонентами, між центральними о, венами і о, портальними трактами. І ось ці співвідношення будуть важливими для. Розвитку клінічних, клінічних проявів а, цирозу і починкової недостатності, таким як портальна гіпертензія, так а, це, от власне, спричинено змінами цих відношень між судинними компонентами а, починкової строми. Що ж, спочатку, як ви бачите, розвиваються мостоподібні некрози, вимирання гіпотоцитів а, таким охряно-жовтим кольором. А, як результат, розвивається фіброз на місці колапсу зруйнованого паренхіми. І, врешті-решт, відбувається так звана апроксимація сусідніх портальних трактів і печінкових вен. Тут вам для е, референсу є ось дистанція, да як вона змінюється. Як ви розумієте, якщо цей колапс, якщо ця апроксимація відбувається у багатьох е, часточках е, печінки, то це буде відбуватися макроскопічно у вигляді зменшення печінки, так у розмірі. Ну і врешті-решт, рубці скорочуються. Чому? Тому що, пам'ятаєте, через що вони проходять, через утворення міофібробластів, звідки вони тут беруться згодом. А, формуються так звані на місці цих мастоподібних ділянок фіброзу, так звані рубцові септи. Звідси застарілий термін там септальний, а, цирос ви можете таке побачити, почути або прочитати десь. А, септи, оскільки вони створені з колагену і а, фібробластів, можуть підлягати процесу. Ремоделювання, тому в певних ділянках можуть відбуватися елонгація цих септ, і, врешті, якщо припиняється плин пошкоджувального чинника, може відбуватися навіть резорпція септ і зникнення майже повне зникнення фіброзної тканини. Але якщо ви спитаєте, чи це означає, що цироз є зворотнім процесом, я відразу відповім, що ні, тому що як ви бачите, навіть після резорпції фіброзної тканини. Співвідношення між тріадами і центральними венами порушено, звичайно. І гемоциркуляція порушена, і нормальне функціонування починкової частки також порушено. Ну, в цілому ця еволюція цирозу виглядає наступним чином. Це неважливо, як він починався. Він може початися відразу з масивного некрозу, і тоді ми будемо спостерігати ось таку картину, да? відразу там після масованої гібелі гепатоцитів утворюються фіброзні септи як між тріадами, так і між тріадами і окремими центральними венами. Або це може бути поступовий розвиток цирозу. Спочатку розвивається фіброз навколо тріад, потім поступово відбувається поєднання. А адгезія окремих тріад фіброзними містками або адгезія тріад з апроксимацією з центральними венами Тобто через ці ем, етапи експансії фіброзу. Поступові може розвиватися, відразу скажу, наприклад, мікронодулярний цироз Раніше там я також його називали портальним цирозом, хоча цей термін, я далі скажу, вже є застарілим. А ось через швидкий такий стрибок від некротич... масивних некротичних змін до вихованої тканини розвивається макронодулярний цироз, а Потім раніше ще називали такого виділяли Патогенетичну форму цирозу як постнекритичний. Хто є основними учасниками цього процесу? Хто винен у розвитку фіброзної тканини? Uh, ну uh, я вам вже згадував про нормальні ось ці клітини, які строми, які є в печінці. Це uh, клітини а, uh, покоїться, ну не покоїться, а знаходяться на uh, внутрішній частині вистилки синусоїдів. Це зірчасті клітини, да, і ось власне uh, дуже ніжна колагенова строма, так сказати, кулінові волокна, да? Чи це колагенові волокна, справді. Тобто, uh, при розвитку ушкодження uh, печінкової парінхіми. Uh, гіпотоцитів, да, їх при загибелі виділяється велика кількість вторинних медіаторів, називається запалення. Uh, запалення це призводить uh, як до активації клітин купфера, які через uh, продукування вже тепер uh, факторів росту можуть розбудити клітини ІТО, а потім перетворити їх на міофіб... міофібробластоподібні клітини. От саме клітини ІТО під впливом клітин купфера. Починають продукувати велику кількість колагену. Причому гепатоцити з одного боку гинуть, а інші починають проліферувати. Ви Пам'ятаєте, що це стабільні клітини і при пошкодженні? Вони також можуть починати проліферувати, намагатися регенерувати. І Ось дивіться, в цій, цій ситуації цій комбінації факторів, коли руйнується строма, але залишається можливість гепатоцитів проліферувати. Виникає така комбінація факторів, яку ми називаємо врешті-решт результатом якого ми називаємо цирозом, це не тільки фіброз і не стільки фіброз, скільки патологічна регенерація з утворенням несправжніх часточок або гіперрегенераторних вуглів в печінці. Раніше я міг би сказати, що печінкова недостатність повністю відповідає терміну цироз печінки, але тут насправді треба уточнити, яка печінкова недостатність. Тому що печінкова недостатність є або гострою, або хронічною, в залежності від того, яке було ушкодження, гостра або хронічна печінки, буде відповідна форма печінкової недостатності. Гостра печінкова недостатність, як правило, розвивається внаслідок токсич... впливу токсичних факторів. Наприклад, для літери А. Для того, щоб запам'ятати краще, ми використовуємо таку мнемонічну абетку для літери А, це ацетамінофен, вже згаданий парацетамол, гепатит А або аутоімунний гепатит, який може привести до гострої починкової недостатності, гепатит Б, гострий гепатит Б для літери Б, відповідно, «С» – гепатит С, або ще є такий криптогенний гепатит без встановленої причини, також його гострі форми, а токсичні речовини, і наркотичні речовини ДРАГС для Д. І також є гепатит Д, який може мати теж гостру форму перебігу, якщо поруч є гіп... вірус гіпатиту Б. Uh, вірус гепатиту Є e може спричинити такі зміни, і езотеричні uh, означення неявні причини, такі як хвороба Вільсона, синдром Бадекіарі. Доволі нечасті захворювання, дуже рідкі, насправді, захворювання, які також можуть призвести до гострої починкової недостатності. І F uh, для uh, fatty change, тобто це жирова дистрофія мікровезикулярного типу, uh, коли. Гепатоцити не гинуть, а утворюють велику кількість дрібних жирових вакуоли. жировий гепатоз при вагітності один із варіантів токсикозу вагітності, пилив вальпроату, тетрацикліну і аспіріну при розвитку синдрома Рея. Серйозні іноді фатальні наслідки починкової недостатності включають паренхіматозну жовтяницю. Коагулопатію, енцефалопатію, портальну гіпертензію, кровотечу з варікозно розширених вен стравоходу, гепатеринальний синдром, портопульмонарну гіпертензію. Всі ці наслідки можуть вже розвинутися в нас е, після розвитку гострої починкової недостатності. Але слід зазначити, що окрім ось таких е, проявів в гострої починкової недостатності, переважна більшість захворювань починки. Є підступними процесами, в яких клінічне виявлення та симптоми починкової декомпенсації можуть виникнути тижнями, місяцями або розвиватися багато років після початку ушкодження. Загострення та ремісії починкового ушкодження можуть бути непомітними для пацієнта. Це ви також маєте пам'ятати і для того пам'ятати і вивчати патофізіологію, щоб розуміти кореляцію між. Тим, що розказую, я вам сьогодні, розповідаю про ушкодження починкової парінхіми і змінами в лабораторних тестах. Хоча я сьогодні я теж буду згадувати про їх про них. Макро макро і мікроскопічно морфологічні прояви гострої починкової недостатності, ви в ваших підручниках Марковського, Туманського, прочитаєте про... З так званій стадії жовтої та червоної дистрофії, і в тестах це також може бути, але насправді а, від цієї класифікації вже давно відійшли, тому що, по-перше, це не має клінічного значення перехід стадії жовтої до червоної дистрофії. По-друге, не завжди вони в такому порядку розвиваються. А, в цілому печінка виглядає а, при масивному некрозі. А, охряно жовтого кольору за рахунок застою жовчі і жирової дистрофії. І, звичайно, що така починка зменшена в розмірах за рахунок колапсу строми, і, якщо на розрізі ви бачите лише колір паренхіми, то з боку капсули ми побачимо зморшкуватість капсули за рахунок колапсу, і мікроскопічно ми можемо бачити і макро, і мікровезикулярний стеатоз на периферії часточки, як ви вже пам'ятаєте, в е, портальних ділянках, а ось центролобулярні ділянки е, підлягають некротизації, такі конфлюєтні некрози навколо центральної вени, ну, Звичайно, з, е, запальною реакцією. Ну, тут знову е, приснопам'ятний е, ацетамінофен, його вплив таким чином виглядає. Змін печінки, ну і також я вигадував вагітність. При вагітності може інколи на жаль виникати таке дуже серйозне і загрожуюче життю ускладнення як еклампсія. Одне з при еклампсія це форми токсикозу вагітності. При причини еклампсії при еклампсії ви будете розбирати відповідні теми, коли проходите гінекологічну акушерську патологію за три тижні до да, два, вибачте. А сьогодні просто скажу, які зміни при еклампсії відбуваються. Ви бачите печінку знову ж таки жировою з стеатозом. Так, жива дистрофія, вона така світло коричневого кольору, а мікроскопічно розвивається Відкладання фібрину, тобто такий тромбоз, да, по суті, в синусоїдах, а внаслідок крововиливів у простір дісе. Це призводить до перепортального коагуляційного некрозу гепатоцитів, е, врешті-решт, і кров під тиском може зливатися, утворювати починкові гематоми. Е, тут ви бачите, що така гематома призвела до розшарування капсули глісона, тобто да, капсули печінки безпосередньо самої, і може це, врешті-решт, призвести до катастрофічного розриву печінки. Приходимо до хронічної починкової недостатності, і цирозу починки. Як вони, по перше, співвідносяться між собою? Хронічна починкова недостатність і цироз починки – це не е, клінічні і морфологічні еквіваленти. Насправді вони не завжди співпадають. Хоча в переважній більшості ми можемо зазначити, що так, цироз починки е, супроводжуються клінічними проявами хронічної починкової недостатності. Але знову ж таки, е, в певних випадках цирозу починки – Хронічна починкова недостатність не розвивається. Так буває Невеликі кількості відсотків. І навпаки, при відсутності навіть відсутності цирозу починки може у пацієнта а, це може, може супроводжуватися тяжкою хронічною починковою недостатністю. І для того є багато прикладів, багато хвороб хвороб, які цим супроводжуються. Але знову ж таки переважна більшість а, вони накладаються один на одне і майже є еквівалентами. Ми виділяємо морфологічні форми цирозу і етіологічні форми цирозу. За морфологічним принципом ми виділяємо мікронодулярний або дрібно цироз, де регенеративні вузлики, які утворилися завдяки тим процесам, які ми з вами вже обговорював, мають розмір в середньому 3 міліметри і менше. Тут ви бачите, що печінка охоряно жовтого майже такого рудого кольору <coughs> за рахунок стеатозу печінки, і ось тут ось згадати взагалі. Етимологію терміну, цироз, кірус грецькою цирус, латиною означає рудий, і ми з вами розглядаємо тепер мікроскопічний вигляд мікронодулярного цирозу. Ви бачите ось цей гіперрегенераторний вузлик або несправжню часточку, яка скомпонована із регенеруючих гепатоцитів. Так, вони це можуть робити, так вони вкладаються щось на кшталт. Звичайних починкових балок, але як ви бачите, ні центральної вени, ні нормального співвідношення триад, взагалі триад не видно. Ми тут не бачимо. Гепатоцити регенерують, але чи будуть вони нормально тут функціонувати? Звичайно, що ні. А навколо є масивний фіброз відкладання колегенових волокон, і, звичайно, що присутнє хронічне запалення, яке спонукає до подальшого а, цього масивного. Масивної акумуляції колагену. Ну і, окрім того, тут також спостерігається проліферація, реактивна проліферація жовчних протоків, які також дезорганізовані і більше не утворюють нормальних компонентів в складі Макронодулярний цирроз печінки зазвичай є результатом швидкого. Постнекротичного процесу після колапсу печінки швидко розвиваються грубі а, рубці з утворенням великих гіперрегенераторних вузликів, а, але, але а, не слід шукати знову ж таки тут а, такий загальний ригідний рецепт: що ось кульмінантний гіпотит, скоріш за все, буде мати макро-нодулярний цироз а, як наслідок, а повільно. Повільний процес, виклик наслідок хронічного алкоголізму буде мати мікронодулярний. Ні, тут такої закономірності немає, і я про це трішечки згодом поговорю а переважна більшість вузликів на даному макропрепараті мають розмір більше, ніж 3 мм, і таким чином ми називаємо це макронодулярним цирозом. Тож а, хотів трішечки зупинитися на м, визначенні самого цирозу і класифікаціях. Ви... А, м, Будете знову ж таки в лищатах тих підручників, які у вас є. Термі, термінів складання ваших іспитів і тестів, де також є використання термінів доволі застарілих, і знову ж таки інший компонент лищат цих це реальне життя, і де ви будете мати справу з реальними пацієнтами і сучасними протоколами лікування, тому щоб знову ж таки не впасти в калюжу. А я не вступити в калюжу. Я вам розповім ось таку історію. А, дійсно, в ваших тестах і в старих підручниках, навіть не в старих відносно, да а в тому ж таки Марковському, туманському, ви побачите а, так звану м, патогенетичну класифікацію цирозів печінки, де зазначаються такі форми, як постнекротичний цироз і портальний цироз, а також ще білярний тут, ну якось окремо чи не окремо, не зрозуміло. Uh, насправді, пер, вперше спроби класифікувати цироз почав французький хірург Лайнек ще на початку 19-го сторіччя, і саме тоді він запропонував такі терміни як uh, портальний цироз, Наприклад, А, да? uh, і з тих пір uh, був існував безлад. Різні гепатологи і морфологи запропонували свої класифікації дуже часто вони. Перекликалися один з одним, наприклад, дуже чітко помітно, що характеристика мікронодулярного цирозу співпадає з характеристикою портального цирозу, так само монолобулярного цирозу, і на і постнекротпоснекротичний цироз відповідає макронодулярному і мультинодулярному цирозу, і так далі. І виникала просто каша із цих всіх класифікацій, які конкурували одна з однею пересікались, нахльостувалися одна на одну, і по суті допомоги пацієнту ніякої не надавало а більше заплутувала лише ось, ось, ось спеціалістів в цих всіх дебрях нетрях класифікацій. Ось, ось власне в 70, аж в 77 році. Це ще за два роки, як ваш лектор народився, була видана стаття: це насправді бюлетень а, воз. Так, тобто офіційний документ, де е, основні спеціалісти в гепатології, в гепатопатології е, погодились щодо того, що певні терміни е, треба прибрати, спростити класифікацію до більш, ну, скажімо, релевантної до е, сучасного ну, на той момент сучасного положення е, справ, і. Е, також в цій в цьому бюлетені було дано універсальне визначення цирозу починки. Ви можете собі його занотувати, що це дифузний процес, що характеризується фіброзом і перетворенням нормальної архітектури печінки в структурно-аномальні вузли. Ну доволі просто так нічого такого складного тут немає. І ось щодо рекомендацій щодо класифікації в цьому бюлетені було сказано, що ну, по перше, слід. Уникати вживання термінів застарілих, таких як портальний, постнекротичний цироз, це ще 77 рік, так і має сенс застосування морфологічної та етіологічної класифікації, які слід розглядати як взаємодоповнюючі, а не альтернативні. І, звичайно, що обидві слід застосовувати окремо до кожного конкретного випадку. Однакова морфологічна картина може бути викликана різними збудниками. Один і той самий збудник може викликати різні морфологічні прояви. От, бачите, тому також ці класифікації насправді слід вважати, врешті-решт, вони підсумовують не стільки класифікацією, а більше як характеристикою при описі а, цирозу печінки. Це дійсно відповідає нашим реаліям. Тому ми виділяємо морфологічні. За макроскопічною картиною дрібновузлові цирози до 3 міліметрів вузлик розміром, великовузлові, коли переважно більшість вузликів, більше 3 міліметрів, і коли приблизно половина, ну, все таки, дуже суб'єктивні, чітких критеріїв немає. Це змішані цирози. Ну, Згодом в останніх виданнях. Патології за Робінсом, в принципі, взагалі відмовились від е, цих е, класифікацій морфологічних, тому що вони ну, ніяк не відбувають е, того, е, як це відповідає певним е, змінам при конкретних хворобах. Тобто це знову ж таки, поняття, вони можуть зустрічатися при одному і тому ж захворюванні. Тому одного того самого пацієнта на різних етапах цього захворювання. Ну, а за етіологічним принципом, тут все зрозуміло. Тут, тут яка є теологія, така, така форма цирозу. Найчастіше це алкогольний, неалкогольна жирова хвороба асоційований, а, асоційований з гепатитом Б, з гепатитом С, і далі більш такі нечасті, дуже рідкі форми цирозу, як, наприклад, білярний первинні та вторинні, серцевий, там мускатний його також і таким термін. І е, цирози при спадкових хворобах накопичення після вживання токсичних е, препаратів і так далі. Клінічно, наслідками печінкової недостатності, як гострої, так і хронічної, можуть бути розвиток коагулопатії. Коагулопатія, е, так само, як і енцефалопатія печінкова, інколи ще е, дотичні до терміну печінкова клітинна недостатність, <кій> тому що саме ці прояви печінкової недостатності розвиваються внаслідок зниження детоксикаційної функції гепатоцитів і їх протеїнсинтезуючої функції. Звичайно, що кого це зниження синтезу білка і такого білка, наприклад, як фібриногену, енцефалопатія, розвиток ушкодження головного мозку внаслідок гіперамоніємії. Портальна гіпертензія, це те, що я вам вже говорив, до того, результат того, що порушується співвідношення між судинними компонентами печінкової строми і порушується ток крові через печінку, нормальний ток крові через починку. Внаслідок цього підвищується периферійний спротив в печінковій тканині, і розвивається портальна гіпертензія. Як наслідок може розвиватися розширення, інколи варікозне розширення. Портокавальних анастомозів, портокавальних шунтів, таких як езофагіальних вен кардіальних вен стравоходу, з них може розвиватися кровотеча на додаток до коголупатії. Звичайно, що ця кровотеча може бути фатальною. Активація ендотеліоцитів синусоїдів при ушкодженні печінки може бути причиною таких серйозних і, на перший погляд, неочевидних. Ускладнень починкової недостатності як гепаторинальний синдром і портопульмонарна гіпертензія. Ви думаєте пам'ятати, що ем, продукування великої кількості активних форм кисню, е, активних форм азоту можуть впливати на системи органів, таких як нирки і легені, і Це може також спричиняти е, системні розлади вижиді і гепоторинального синдрому, в тому числі який проявляється нирковою недостатністю. Жовтяниці нагадую вам, які бувають. Ми маємо справу сьогодні переважно з паренхіматозною жовтяницею внаслідок ушкодження починкової паренхіми, але при певних е станів можуть зустрічатися і гемолітичні жовтяниці, і механічні жовтяниці, які при цьому вийде білорубіну -бі підвищується, які ні? Ви теж маєте знати е портальна гіпертензія. Е Її можна класифікувати за рівнем пошкодження а, судин печінки, таким чином, ми також можемо пояснити, яким чином вона розвивається, де дуже зручно для пояснення, все ж таки, яка природа портальної гіпертензії, тому що може бути так звана постсинусоїдальна портальна гіпертензія, коли абструкція або перешкоджання току крові відбувається вище, вище синусоїдів, так, між трибекулярних цих ділянок, десь починаючи з рівня центральної вени. І таке ми зустрічаємо при синдромі Баде Кіарі, і далі вище по току венозної крові можемо зустрічатися при будь-яких станах, які супроводжуються хронічним венозним застоєм в системі нижньої порожнистої вени. Це може бути і кардіальний цироз, так, який призводить до вначай, такої портальної гіпертензії, і таке інше. Синусоїдальна найчастіше е, при е, безпосередньому шкодженні е, печінкової парінхіми. Синусоїдальна портальна гіпертензія зустрічається при е, алкогольному цирозі, при постгіпатичному е, цирозі і пресинусоїдальна портальна гіпертензія, коли цирозу печінки немає, але є обструкція. Uh, ну, скажімо, якихось ділянок, гілочок uh, воротної вени як на рівні внутрішньопечінкових гілочок цієї вени, так і на uh, рівні uh, позапочінкової ділянки воротної вени. При чому це може бути? Це може бути при хворобах. Таких як первинний білярний сироз, портальний фіброз спричинений аутоімунними захворюваннями, паразитарними захворюваннями, обструктивна портальна венопатія, і при е тромбозі воротної вени різних тіологій, в тому числі при метастаз метастазуванні. Будь-яка з них ць цих причин може призвести до підвищення тиску в системі воротної вени, і е як наслідок е подальша. Подальші події, про які я згодом скажу. Перед нами демо Горгон, гра слів. Демо Горгон з серіалу, тема якого сьогодні у нас є за главною в лекції. А, насправді, слово Горгон нас буде зараз більше цікавити, тому що історія зараз піде про трьох сестер Горгон. Це демони грецької міфології, Три сестри Горгони». а Найгарніша була з них медуза. У медузи було, був гарний вигляд, але а, дуже негарні манери. В неї були, як ви бачите, змії замість волосся, а ще вона перетворювала на камінці тих, тих хто на неї смілювався, наважувався подивитися. В цьому край поклав герой. Персей, відрубавши її голову і використавши далі як, як, а, в своїх цілях. Але завдяки ось цій, цьому антагоністу, медузі в органі, ми поч, ну, ми, лікарі минулої сторіччя почали використовувати термін а, капут Медуза, голова Медузи, для опису варикозного розширення Вен перемобілікальній ділянці. Дійсно, дуже а, страшне явище. На жаль, такого фото я не, не знайшов, але, начебто, навколо. А пупка розходяться ось такі змії, як на голові медузи. Це, звичайно, варикозне розширення портоковальних анастомозів в вигляді перемблікальних вен. І це є симптомом портальної гіпертензії у пацієнта. Ще одним симптомом портальної гіпертензії є асцит накопичення транссудату в червній порожнині. ви Бачите, збільшення живота з позитивним симптомом флюктуації. І тут слід зазначити, що у розвитку портальної гіпертензії. Має значення не тільки обструкція а, за рахунок фіброзу стеноз мікросудин печінки, а ще і а, артеріальна гіпертензія, яка розвивається внаслідок вивільнення вазоактивних речовин. Оця вазодилятація з планхічних артеріол призводить до підвищення. Проникності капілярів в чарівні порожнині і власне розвитком додатковому такому фактору в розвитку як портальної гіпертензії, так і ось розвитку асциту у пацієнтів. Ну до речі, це чоловік. Ви бачите ще з одним симптомом у печінково клітинної недостатності розвитком гі... гінекомастії, тому що гіперестрогенізм також присутній у пацієнтів і проявляється безпосередньо у чоловіків. Ось ще прояв портальної гіпертензії у вигляді варикозно розширених вен стравоходу з їх розривом і як наслідок масивної шлунково-кишкової кровотечі. Ось ці розширені вени, Ви бачите, тут заповнені згорками крові на розтині. Це стравохід, чітковий до транзиторну зону, перехід до шлунку. Ще одне ускладнення печінкової недостатності це печінкова енцефалопатія. Вона клінічно проявляється певними неврологічними розладами, як сомнамбулія, наприклад, і інші симптоми, які ви будете вивчати на неврології, переважно. Але також морфологічно ми можемо знайти певні зміни в клітинах, як в нейронах, так і в гліальних клітинах, в астроцитах. Тобі відповідь на токсини це аміак. Які, як ви знаєте, в нормі синтезуються нашою нормальною мікрофлорою, і потім в печінці нейтралізуються, включаючи, включаючися в цикл сачовини, при печінковій недостатності потрапляє в кров і викликає ось такі зміни в ядрах астроцитів. Це так звані клітини Альцгеймера другого типу. Ось вони є морфологічними. Проявом починкової енцефалопатії. Ну, як я вже казав, гіперестрогенія може призвести до, е, до атрофії яєчок у чоловіків з починковою недостатністю до гінекомастії, але також вони можуть призвести до розвитку павокоподібної теліангіотезії. Переважно на верхній частині тулуба розвиваються такі сітчасті е, телеангіоктозії, теле розширення судин. Ось така сіточка може бути проявом також починкової недостатності. З Зпочинковою достатністю ми покінчили, переходимо до вірусних гепатитів. Також дуже важлива сьогодні тема. Ми з вами говоримо про 5 різних варіантів вірусних гепатитів і відповідно тих вірусів, які їх викликають. Це вірусні гепатити А, Б, С, Д і Е. Одразу хочу зауважити: в ваших підручниках Туманського Марковського написано ще про так звані віруси. G, F, I, T, T. вони, Лише один з них підтверджений: це G, врешті він був перейменований в інший вірус, тому що не було знайдено його а, чіткого етіологічного зв'язку, етіопатогенетичного зв'язку з а, вірусним гепатитом. А ось F і ті ці еліміновані. З класифікації в сучасній їх немає. Щодо вірусного гепатиту G, немає вірусного гепатиту G, але є вірус, який був знайдений колись і запропонований як етіологічний чинник. Цей вірус, так званий вірус гепатиту G, як виявилося, не викликає ушкодження печінки, ба більше у певної кількості населення він присутній як компонент нормального вірому. Тобто це такий орф орфан вірус, так званий той вірус, який не викликає захворювання. Ба Більше з'ясувалося, що у пацієнтів, в яких є е, присутній цей вірус в нормальному віромі, е, знижені прояви розвитку віл асоційованого сніду. тобто перебіг еволюція е, віл асоційованого СНІДу, е, м -м, більш лагідна. Тобто цікаво, я можу навіть цю статтю скинути, Тут є такі дані. Це більш не будемо про гіпотетичні. Давайте про реальні віруси це вірус гепатиту А, е який характеризується фекально-оральним шляхом передачі, швидким розвитком і перебігом переважно вигляді гострого гепатиту без хронізації. Вірус гепатиту Б, найчастіший з них це е вірус, який передається парентерально, статево, перинатально, вертикально, так, і е має. Більш а, довший м, а, інкубаційний період, приблизно в 50% може призвести до хронізації. А, вірус гіпатиту це. Бачите, зовсім інша група вірусів флавівірус, це родич, до речі, вірусу жовтої гарячки. Також має довший інкубаційний період, і більше ніж 80% випадків переходить в хронічну форму. Дельта вірус, дефектний вірус без власного капсиду, завжди йде поруч з вірусом гепатиту Б у вигляді супер або коінфекції. Причому у випадку суперінфекції. Майже 100% розвиток відбувається хронічного гепатиту. І ще такий вірус гепатиту Є, е, який є тим більш екзотичним, е-екзотичний, да? і присутній в екваторіальних регіонах, викликаючи епідемічні спалахи за рахунок фекально орального шляху передачі. А хронічний перебіг може спостерігатися у пацієнтів з імунодефіцитом або вагітних. Якщо дивитися на перебіг е, клініку і сирологічні показники е, крові пацієнтів з вірусними гепатитами, можемо е, визначити, що при вірусному гіпотиту, а, е, який характеризується лише гострим перебігом, ми бачимо пік е, віремії е, на початку е, клінічної маніфестації, яка проявляється. Як жовтяниці, так і іншими симптомами, як халія кала, да, там і забарвлення сечі, і іншими температури і так далі. І при цьому імунна система, як ви бачите, починає реагувати продукуванням на початку імуноглобулінів М. Наприкінці клінічної маніфестації на початку вже реконвалісконвалістенції одужання титер імуноглобулінів М спадає, і далі у нас зберігається все життя. Великий високий титр і G. джі. Ну, таким чином можемо подивитися, чи хто хворів чи ні Да? якщо знайти у здорової людини високий титр, то можна сказати, що а так можливо був гепатит А, але він пройшов безсимптомно. Таке теж буває Гепатит Б два варіанти перебігу: гост гострий гепатит Б, який завершується елімінацією вірусу, як ви бачите. Після елімінації, після ефективної імунної відповіді припиняється визначення е, сироватківих маркерів вірусу гепатиту Б, це HBE, HBS антигени. Е, а ось при хронічному перебігу після е, жовтяничного періоду настає довготривалий циклічно перебігаючий е, хронічний вірусний гепатит Б, який характеризується також динамік, певною динамікою. Е, Антитіл інколи навіть в з, з роками можуть з'явитися антиейчбі і антиціла, які є маркерами в цьому випадку. І звичайно, що це один із найгірших сценаріїв. Переважно більшість такий поганий сценарій характеризує перебіг гепатиту С, який має хронічний перебіг. Як ви бачите, впродовж всього перебігу хронічного вірусного гепатиту С ми знаходимо вірусну РНК, і ми бачимо теж циклічні зміни. В титрах антитіл ці циклічні зміни відбувають те, що ми зараз будемо бачити морфологічно: це циклічний перебіг хронічних вірусних гепатитів, де чергуються періоди активного і неактивного хронічного вірусного гепатиту. Загальні морфологічні прояви вірусних гепатитів ми бачимо на ось цій схемі. Це гострий, це хронічний. При гострому, як це не парадоксально звучить, ми бачимо найменшу концентрацію мононуклеарних клітин, тобто лімфоцитів і плазмоцитів, в перипортальних трактах, але ми будемо бачити їх присутність в починковій часточці. А там вони будуть брати участь в кілінгу зараджених. Інфікованих гепатоцитів, і при чому ми також можемо спостерігати а, велику кількість макрофагів, а, появу балон, балонізованих а, гепатоцитів, балонна дистрофія, появу внутрішньочасточкового холестазу, про який я вам вже казав. Ну і інколи бачимо апотичні зміни гепатоцитів. При хронічному. Uh, при хронічних вірусних гепатитах загальна uh, морфологічна картина. гістологічна картина буде характеризуватися вже тепер виразним, щільним мононуклеарним інфільтратом в тріадах і uh, розвитком фіброзу. Uh, фіброз мостоподібний приходить на зміну uh, мостоподібному некрозу з дуктулярною реакцією. Це канальці Герінга, які тут проліферують. Активність процесу, активність хронічного вірусного гепатиту буде характеризуватися розвитком балонізації гепатоцитів, Повторно і також розвитком пограничного гіпатиту, коли певна кількість мононуклеарів проникають із зони перепортального тракту безпосередньо в перепортальні ділянки часточки. Далі, в залежності від типу гепатиту, ми можемо бачити різні прояви. Наприклад, при гепатиті Б це будуть матово-скловидні гепатоцити з накопиченням вірусних частичок в цитоплазмі, або е, жирові зміни, жировий стеатоз, ну, власне, стеатоз або жирова дистрофія гепатоцитів, яка спостерігається при вірусному гепатиті С. Також ми спостерігаємо апоптоз окремих е, гепатоцитів, які оточені лімфоцитами це тільця Каунсильмана. Е, гострий. Вірусний гепатит, як ви бачите, як я вам вже казав, характеризується балонною дистрофією гепатоцитів і виразною інфільтрацією як нейтрофілами, так і лімфоцитами починкової паренхіми. Тут в даному випадку ми бачимо гострий фульмінантний гепатит, де окрім балонної дистрофії, також є і коагулятивні зміни в цитоплазмі окремих гепатоцитів. Гострий гіпатит, якщо пацієнт на даному етапі померто на ростані ми можемо побачити таку строкату картину ділянки більш гіперимовані, чергуються з ділянками а, такого жовтого кольору. А при фульмінатному гепатиті за рахунок швидкого колапсу а, строми ми бачимо таку зменшену зморшку, зморшкувату печінку. При вірусному гепатиті Є, який, як я вже казав, переважній більшості є а, випадків є гострим. Ми бачимо особливості е, інфільтрації у вигляді нейтрофілів. Якщо при вірусному гепатиті Б і А і С ми бачимо е, лімфоцитарну інфільтрацію починкових часточок і портальних трактів, то тут будуть переважно нейтрофіли, будуть присутні також зауважити присутні е, холестази внутрішньопочинкові. Абсолютно різні прояви можуть зустрічатися при гострому вірусному гепатиті Б, це, наприклад, зміни в гепатоцитах у вигляді формування багатоядерних клітин, це намагання швидкої регенерації пошкодженої печінкової парінхіми. Це також холестаз, про який я вам вже казав до того. А це слабка в даному випадку от на цьому зображенні інфільтрація лімфоцитами, яка. При цьому ніяк не протиречить, як я вже казав, активності гіпатиту гостроті. Тут гострий гепатит з низькою кількістю лімфоцитів, але з дуже виразною балонізацією гепатоцитів І також бачите накопичення шовчних пігментів. Ну і формування цитофільних тілець вони ж тильцякаунсильмана також спостерігаються вже при гострому гепатиті. Тут є бачу балонізація гепатоцитів і формування апотичних тілець. При хронічних гепатитах е, ми бачимо виразну інфільтрацію лімфоцитами, і плазмоцитами перепортальних трактів. Якщо гепатит є хронічним активним, то ми будемо бачити більш інтенсивно лімфоцитарну інфільтрацію часточок, починаючи з похронічного гепатиту на межі з перепортальними ділянками частки і е, тріадою. При гепатиті Б, ми будемо бачити е, гепатоцити з такою гомогенною аеозинофільну цитоплазму, яка нагадує чисмат часові матовоскловідні скловідні, скловідні гепатоцити. А дають таку це накопичення вірусних часточ, часточок, яке, яка підтверджується наявністю HBS антигену імуногістохімічно. Ось, власне, поруч тут є більш-менш е е здорові гіпатоцити, ще не інфіковані, у яких є гранулярно, так вигляд цитоплазми, але тут воно ну, є е е таке гомогенізоване це матово-скловидні гіпатоцити. хронічний гепатит характеризується більш-менш е е здоровим виглядом гепатоцитів, з наявністю матово-скловидних окремих гепатоцитів, і наявністю е Помірного лімфоплазмоцитарного інфільтрату в перепортальних трактах, але при активному при активізації процесу ми будемо знову починати бачити балонізацію гепатоцитів велику кількість лімфоцитів, які проникають в часточку, якщо ми говоримо про вірусний гепатит Б, ви маєте розуміти, що сценарії розвитку можуть бути абсолютно різними, гостра інфекція вірусним гепатитом Б може призвести в 65% випадків до субклінічного перебігу. Хвороби. От уявіть собі 65% випадків, серед яких 100% завершаться повним одужанням. Це гарні новини. Далі погані новини, гострий гепатит, 25% випадків. І тут гарні новини в тому, що в 99% він е, буде завершуватися гострий гепатит Б в одужання. Але в менше ніж одному відсотку, на жаль, може розвинутися фульмінантний гепатит. хронічний вірусний гепатит, Um, розвивається в 50% випадків. Це погана новина для тих 50%. Але в цілому, як ви бачите, доволі невелика кількість відносно. Тим не менш з цих 50% 20-30% дадуть цироз. А це вже багато. Це одна п'ята, одна третина. Або ще гірше в 2-3% випадків хронічний гепатит може ускладнитися гепатоцелюлярною карциномою. І для одного відсотка везунчиків ми можемо констатувати, що може бути повне одужання, але це тільки для одного відсотка. Як ви бачите, наслідки таких термінальних станів, як фульмінантний гіпатит, цироз печінки або гепатоцелярна карцинома, це або смерть пацієнта, або якщо є можливість, це трансплантація печінки. Далі традиційне питання в цій лекції, за яке відкриття була вручена Нобелівська премія з фізіології медицини в 2020 році. І тут є Гарві е, Альтер, Майкл Х'ютан і Чарльз Райс, які е, доповнили до е, повної картинки е, розуміння розвитку вірусних гепатитів. тому що в 76-му році інший дослідник Барух Блюмберг отримав Нобелівку за відкриття. Збудника вірусу вірусного гепатиту Б, а ось ця трійко дослідників не те, що відкрили, а розтлумачили механізми, молекулярні механізми взаємодії вірусу гепатиту С з клітинами людини і таким чином пролили світло на можливі таргетні ділянки, на можливі мішені застосування таргетної терапії, як інгібітори певних ферментів цього вірусу, і завдяки. У цьому від цих відкриттям ми тепер можемо лікувати, успішно лікувати вірусний гепатит С. Ось вірусний гепатит С, дуже коротко, що ми бачимо. По-перше, це захворювання, яке характеризується дуже повільним перебігом переважно більшості. Ми не будемо бачити такі активні форми гепатиту з балонізацією і з інфільтрацією, лімфоцитами печінкової парінхіми. Переважно сконцентровані інфільтрати навколо портальних трактів. а особливостями будуть наявність а, а, жирової. Дистрофії, От, власне, стеатоз. Але в будь-якому разі активність цього гепатиту також ми оцінюємо за наявністю лімфоцитів в паренхімі, які буде небагато в печінкових часточках, і наявністю певної кількості балон, балонної дистрофії. Ось наслідок хронічних вірусних гепатитів. Ви бачите, це ну, в даному випадку макронодулярний або крупно великовузловий цироз печінки. Ну, як приклад, я хотів продемонструвати клінічний випадок тут для розуму їжі, як корелювати клініку з морфологічними знахідками, але у нас часу не дуже багато, всього лише 10 хвилин. Я залишу цей слайд без коментів, ви потім, коли будете передивлятися, зможете почитати і для себе. Зробити висновки, як ці клінічні дані корелюють з клінічними змінами, наприклад, біохімію крові, так, з аналізами сечі. Ну і власне, які можуть бути врешті наслідки для цього пацієнта, які можна застосовувати протоколи лікування. Власне, щоб запам'ятати вірусні гіпати якісно і гарно, ми застосовуємо мнемонічну абетку. Де голосними ми зазначаємо гепатити А і Е, і пам'ятаємо, що вони ніколи не викликають хронічного гепатиту, тільки гострий за понятком вірусного гепатиту є е, у імуноскомпроментованих хазяїв вагітних жінок, тільки приголосні В, С і Д мають потенціал викликати хронічний гепатит, С, як консонант англійської приголосні і як C хронік хронічний, так тобто Сі, Сі півпадіння. Гіпатит B, B може передаватися з кров'ю. Тут у нас uh, раз слів англійською мовою. B – blood, при народженні перинатально uh, birthing, та при статевих контактах сленгове слово англійське banking. Гіпотит C – єдиний гепатит, який переважній більшості випадків є хронічним, C – хронік, так, і у 80% відсотків пацієнтів розвивається хронічний гепатит С, 20% яких розвивається цироз мово C. Гепатит Д, ну тут згадайте просто, що це дефектний да, гепатит Д. Ну, І e є екзотичним, ендемічним для екваторіальних регіонів, і там може викликати епідемію. Власне, запальні клітини, при гострому то хронічного гепатиті в основному є, те клітинами, завонякому гепатиту Є, e. остроту визначає не стільки склад інфільтрату, оскільки тип ушкодження, пам'ятаєте, да, балонізація гепатоцитів. Істологічний діагноз при хронічному вірусному гепатиті найбільш важливим є для градації діагностики захворювання і там градація за активністю гепатиту, та для вирішення питання про противірусну терапію, яка також має корелювати і з цирологічними показниками. Пацієнти з цирозом печінки, пов'язаним з HBV і HB HCV, мають підвищений ризик раку HCC, гепатоцелюлярної карциноми. Швиденько про алкогольну хворобу печінки. А це є хронічним розладом, який може призвести до стеатозу алкогольного гепатиту, прогресуючого стетофіброзу та вираженого розладу судинної перфузії, що призводить в кінцевому випадку до цирозу. Порогом розвитку алкогольної хвороби вважається споживання 80 грамів на добу алкоголю. Може знадобитися від 10 до 15 років пиття для розвитку цирозу печінки, який зустрічається лише у невеликої частки хронічних алкоголіків, і множинні патологічні ефекти алкоголю включають зміни ліпідного обміну, зниження синтезу ліпопротеїнів та пошкодження клітин з спричинено активними формами кисню та цитокінами. Ось стадії форми стадії алкогольного хвороби печінки. Вони можуть розвиватися по різним сценаріям, наприклад. А якщо розвивається на початку стеатоз, то він через стадію стеатогіпатиту може переходити у цироз, або напряму через продовження прогресування стеатозу і розвиток фіброзу при відносно помірному споживанні призводить до врешті-решт цирозу, алкогольного цирозу печінки. Тут ви бачите основні морфологічні прояви схематично, які продемонстровані, так тобто мікро або макровизикулярний стеатоз. Мікроскопічно при е, стеатогіпатиті алкогольному ми спостерігаємо на тлі вже існуючого стеатозу наявність запалення, яке е, реагує як на некротичні зміни, так і на зміни е, стеатотичні. Ми бачимо також при, на цій стадії формування балонування е, гепатоцитів і деформування тілець малої. А Макроскопічно стеатоз, як ви пам'ятаєте, виглядає вигляді збільшеної е, печінки на розрізі світло коричневого або жовто-коричневого кольору за рахунок накопичення жирів. А стеатоз є наслідком підвищеного біосинтезу ліпідів від генерації більшої кількості над аж, алко, алко, алкоголь дегідрогеназою та ацетаальбігід гідрогіназу. Слід зазначити, що не тільки алкоголь є. цитотоксичним тут, а і ацетальбігід, а також. Е, Активні форми кисню, які виділяються при цьому. прояви алкогольного гепатиту наступні на тлі вже існуючого стеатозу з'являється баланування окремих гепатоцитів. їхній некроз і загибель призводить до інфільтрації нейтрофілами і лімфоцитами. В окремих клітинах а в балонізованих в тому числі можуть формуватися тільця малорі, які є результатом неправильної збірки накопичення цитокератинів. От ви бачите, на встав, вставочці імуногістохімічна, ми бачимо накопичення імунокератинів 8-18 коричневим кольором. І ось В балонізованому гепатоциті і концентрована така ділянка, це тільце малорі, алкогольний гіалін, цироз алкогольний тут розвивається як макро, так і мікронодулярний цироз. Сполучна тканина, бачите, роз розростання колагенових волокон забарвлено синім кольором трихромом масона. Слід зазначити, що при. Після розвитку вже такого цирозу може наступити певний етап ремісії, коли пацієнт завдяки абстиненції не вживає більше алкоголь, і при цьому відбувається регрес рубцювання, так тобто знижується кількість рубцевої тканини. Але ось цей регрес, ця зворотність фіброзу не означає зворотність цирозу, тому що я вам нагадую, цироз це не тільки фіброз, а ще і патологічна регенерація гіпотоцитів. Ось ці вже сформовані неправильно сформовані несправжні. Часточки, врешті-решт, не є функціональними, вони все одно будуть е, відповідальними за розвиток як портальної гіпертензії, так і в цілому починкової нестатності. Також останнім часом ми е, обов'язково говоримо про так звану неалкогольну жирову хворобу печінки, яка все частіше спостерігається у пацієнтів з метаболічним синдромом, тобто з ожирінням та цукровим діабетом другого типу. У таких пацієнтів без вживання алкоголю розвиваються такі самі зміни в печінці. По таким самим майже стадіям, як і при алкогольній хворобі, тобто через стеатоз, стеатогепатит і далі в дуже невеликих випадках цироз. як за, за, за тут відмінність неалкогольної жирової хвороби печінки від алкогольної, тому що цироз, е, розвивається дуже рідко, переважно розвивається фіброз. Характерними особливостями буде, наприклад, на початкових стадіях формування так званої курячої дротяної загорожі фіброз по типу курячої дротяної загорожі wire Fibrosis навколо центральних вен і вздовж печинкових балок. Серед спадкових метаболічних захворювань печінки сьогодні я згадую гемохроматоз, хворобу Вільсона та дефіцит альфа 1 антитрипсину. Uh, дуже коротко про основні генетичні і молекулярні механізми цих процесів uh, я поговорю. Ви зможете прочитати про них в підручнику Робінса Котрана. Нагадую, що при гемохроматозі накопичується вільне залізо, яке ушкоджує певні клітини, в тому числі гепатоцити, бета-клітини острівців лангерганса, викликаючи гепатит, цироз печінки і цукровий діабет. При uh, хворобі а, uh, порушено виведення міді з гіпатоцитів секреція і зв'язування з сиролоплазміном. При, uh, при цьому мідь в вільному вигляді, в вигляді іону uh, міді, пошкоджує гепатоцит, викликаючи uh, гіпатит, uh, цироз печінки і, врешті, навіть uh, рак. Uh, також вільна міць може причиняти. Uh, Психотичні розлади у пацієнта а, з ушкодженням головного мозку, і накопичується мідь, може, в дисциметові мембрані рогівки, лукаючи симптом а, кільця, кільця в кайзера Флейшера. Хвороба Вільсона а, зрозуміла, дефіцит альфа-аденатитрипсину, генетичний дефект а, накопичується альфа антитрипсин який неправильно укладається в гепатоцитах він синтезується в гепатоцитах. При цьому не виводиться із гепатоцитів, призводячи до аптозу і некрозу гепатоцитів Зрешті, знову і цироз печінки. але з іншого боку, інша сторона, інший бік медалі цієї хвороби це недостатність антитрипсину в цілому в організмі і недостатність нейтралізації такого ферменту, як еластази з розвитком решті-решт емфіземи легень, паноценарної емфіземи. Тут патогенетичні молекулярні механізми гемохроматозу описані. А недостатність а, зниження кількості гепсидину призводить до порушення регуляції абсорбції заліза в ентероцитах, і залізо вільно заходить в організм в кров, і далі власне викликає ушкодження у вигляді цирозу печінки, а, цукрового діабету, псевдоподагри та пігментації шкіри. Хвороба Вільсена, бачите, цироз при хворобі Вільсена і мікроскопічна картина тут мікро-макровизикулярний стеатоз з мідію, забавленою рубіановою кислотою. Ось різниця між а, вродженим гемохроматозом і а, хворобою Вільсена на цій діаграмі, яку ви можете знайти на сайті medcomic.com для а, кращого запам'ятовування матеріалу. Достатність альфа 1 трипсини як я вже казав, причина варіації мутація певних генів. Почитайте про них тут також можна мінемоніку певно застосовувати, якщо ви любите піцу. А врешті-решт, знайомий нам вже паттерн ушкодження через гепатит і цироз. І ось власне ми бачимо накопичення цих пас позитивних гранул в гепатоцитах. Дуже коротко про аутоімунні холонгеопатії. Тут дві з два захворювання я вам а, про них розповідаю. Це раніше, що ми називали первинним білярним цирозом, тепер називаємо. Первинним білярним холонгітом, аутоімунне захворювання, з гранулематозною реакцією у перепортальних трактах, руйнуванням малих і середніх внутрішньопочинкових жовчних проток, і зустрічається переважно у жінок, пов'язано з антимітохондріальними антитілами, і може зустрічатися також при таких захворюваннях, як синдром Шигрена та тереодит Хасмота. І, побратим, це первинний склерозуючий холонгіт, Тут також аутоімунне захворювання, але рівень пошкодження інший. Тут, майже будь-якого діаметру, а, можуть пошкоджуватися жовчні протоки з їх склерозом, руйнуванням, обструкцією, і, звичайно ж, з розвитком а, механічної жовтяниці. Врешті-решт, цирозом, білярним цирозом. Збачите, тут у нас а, а, фрагмент печінки, забарвлення такого жовтувато зеленого кольору за рахунок накопичення жовчних пігментів. Мікроскопічно ми бачимо так зване квітуче ураження протоку, а, епітелі протоку ушкоджений, а, частково не а, визначається. І ми бачимо дуже виразний лімфоплазмоцитарний інфільтрат навколо нього. На відміну від цього, склерозуючий холонгіт характеризується невиразним запаленням, але вже знайомим для вас, для вас паттерном ураження сполучної ханини в вигляді цибулинного цибули, лушпиння або цивої шкірки. Так? Навколо холонгілу, навколо протоку, ось такі концентричні відкладання колагену. І рентгенологічно в основному ставиться цей діагноз, тому що ми бачимо характерні ураження у вигляді намиста на середніх і малих ділянках. Зовчного дерева, клінічний випадок. Я хотів ще один вам продемонструвати, але часу вже немає. Просто коротко почитаєте на перегляді в записі на стопі на паузі. Це клінічний випадок, який описує пацієнта з алкогольною хворобою, печінки з усіма принадами для цього, так, і, зрештою, з розвитком ось такого ушкодження. На томограмі видно а, печінки, це пухлина під назвою гепатоцелюлярний рак. І, от, власне, найостанніший блок інформації в цій лекції це пухлини печінки. Ви маєте що тут розуміти? що найбільш поширеними пухлинами печінки є метастаз, метастази різних а, первинних пухлин це найпоширеніші пухлини. Да? А, серед аутохтонних пухлин печінки ми виділяємо гепатоцелюлярні аденоми. Гепатоцелюлярні карциноми і холангіокарциноми. Їх зазвичай набагато більше, але основні найрозповсюдженіші – це саме вони, причинами гепатоцелюлярних карцином є переважно хронічні гепатити B і C, алкогольний цироз і неалкогольна жирова хвороба печінки, а також гемохроматоз і хвороба Вільсона. Шлях молекулярний. Які при цьому активуються і запускає власне канцерогенез, це JAK-STAT. Це можливий потенціальний е, механізм таргетної терапії цього раку? Е, щодо холангіокарциноми, то ця пухлина злоякісна, на наше щастя е, переважно розповсюджена в тропічних регіонах, де вони переважно можуть бути викликаними такими паразитами як опісторхіс і клонорхіс. Дуже поганий прогноз, тим не менш у, оби, у обидвох. Опетуцеран тобто карцинома типова мікроскопічна картинка. Ми бачимо забарвлене на пухлинне утворення з сателітними пухлинами. Це можуть бути як і мультицентричний розріст цієї пухлини, тому що пам'ятаємо, що зазвичай ця пухлина росте на тлі вже існуючого цирозу. І не аденома є прекурсорною пухлиною перед раковим станом, а саме цироз є перед раковим станом тут, і гіперрегенаторні вузлики. І що ми ще бачимо, це забарвлення жовча. Особливості цієї пухлини є о, секреція продукування альфа-фетопротеїну, і його можна визначати вже в крові, і таким чином діагностувати цю пухлину о, навіть без біопсії. Але біопсійно все одно треба її ідентифікувати. І що треба сказати, що вона дуже. Доволі ну не так злоякісно виглядає, як інші злоякісні пухлини. Вона виглядає майже як доброякісна пухлина. Інколи особливо високодиференційовані поцелярні карциноми, нагадують дуже починкові починково парінхімогіпатоцити. Але тим не менш, прогноз дуже поганий. Дуже поганий, тому що виявляють, як правило, цю пухлину на ранній на ранній стадії навіть якщо виявляють, то прогноз менше одного року. Дуже сильно дуже добре метастезується пухлина. Холангіокарциному, на відміну від е, гіпацелярного раку, не забарвлюється жовчу, тому що сюди жовчу просто не доходить. Так, воно незалежно від гепатоцитів розвивається. Але бачите, паттерн розвитку той самий може бути мультицентричний ріст або е, внутрішньопочинкові метастази, бачимо, сателітні пухлини. А перекурсором перед раковим станом холангіокарциному е, є. Е, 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 е. Білярна інтерпітеляльна неоплазія, що може бути викликана запальними хронічними запальними хворобами е жовчовидільної системи, мають поганий прогноз. Є різні варіанти їх локалізації: внутрішньопочинкові, позапочинкові і навіть портальні це пухлини класки, на яких переважна більшість. Ось як вона виглядає: це типова аденокарцинома, так, тобто тут є тубулярно тубулярні е компоненти, є дуже сильна. Фібропластична реакція, і ми бачимо, що дуже вона сильно відрізняється, звичайно, від нормальної починкової парінхіми і проростає тут в неї, на відміну від гепадоцелярної карциноми, позитивна на кератину 7. Ось висновок. Ви маєте пам'ятати дещо з того, що вам розповідав про вірусні гепатити. Ми говорили з вами про алкогольну хворобу печінки. Uh, дуже довго я вам розповідав про сироз печінки. Я думаю, ви тепер зрозуміли, що це таке, як він розвивається, як його класифікувати. Ну, і була інформація також дуже важлива і корисна. Я сподіваюся, для вас стосовно uh, пухлин печінки. Серед джерел, які я використовував, ви бачите наступні. Також вам рекомендую, якщо захочете, знайти почитаєте. Ну і дякую вам за ваше терпіння і увагу. Питання.